Шановні катеринчани, сьогодні минає 77 років з того дня, як наша територія Катеринопши була звільнена від німецьких окупантів. Наш район, як і все бувший Радянський Союз, в ті часи зазнав великого лиха. На фронт з району пішло в Катеринопши 6 тисяч наших громадян. Половина з них не повернулася. 2 тисячі було нагороджено орденами і медалями. Війна принесла великого лиха для усього бувшого Радянського Союзу і для нашої України, в тому числі для Катеринополя. Після закінчення війни всі жителі нашого району взялися за відбудову нашої держави. Можна навести тільки один приклад. 8 числа був звільнений Катеринополь, а вже 9 квітня у школу пішло 520 діток навчання. І в тому ж місяці вже була випущена газета колгоспу. 6 жителів нашого району були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. А житель із села Суха Калинка, Варениця Іван Федорович, був удостоєних трьох орденів слави і червоної зірки. Наші нащадки, на сьогоднішній день в Катеринополі ще проживає 4 живих свідки тих буремних воєнних років. Це Сокол Микола Самсонович, село Мокра Калинка, Поліщук Степан Макарович, СМТ Катеринополь, Уманський Степан Павлович, село Новоселиця, і один житель Ярушівки, Бурлай Микола Павлович, який проживає зараз у дочки в Києві. Хотілося, щоб наші вчителі, освітяни надали таку можливість нашим учням поспілкуватися з живими свідками тих буремних дій. Тільки вони можуть сказати правду, як дійсно це було. Не то, що є сучасні псевдоісторики, їх називають, які хочуть перекрутити нашу історію. Не думаю, наш український народ мудрий, вони розуміють, які події були і яка тут дійсно є правда. Тому я всіх жителів Катеринопільщини вітаю з цим святом, 77-ю річницею визволення нашої території. Бажаю всім довго віку, здоров'я, родинного щастя, затишку сімейного. І надіюся, що все-таки в нашій Україні настане мир і буде над усіма світити мирне, ясне сонечко. Дякую за увагу. Дорогі катеринопільчани, ми раді вас вітати на нашій прекрасній квітучій землі, землі зігріті турботою великого кобзаря, любов'ю славного Богдана. Тож прийміть від нас самі щирі, самі сердечні вітання і найкращі побажання. Люблять пісні в Україні, і сумну, і речну, і козацтво прославляєм, і до жарту звичні. Тож заграйте нам музику, ударте цимбали, так, щоб хмари розійшлися, гори заспівали. Oh,
Oh,
хустинку накине на плечі, присяде до столу, близенько до світла, і вникне у спогад, як молодість квітла, і лихо згадає, як там за рікою горіло, палало, стріляло навколо, а потім затихло, і от серед ночі хтось пальцем у шибку тихенько стукоче, лицем хтось припав до трухлявої рами і пошепки кличе, благаючи: «Мамо!» А потім при світлі блідім каганці побачила в ранах чотири бійці, і стиснуло серце: «Синишні, діти, куди вас від хижого ока подійти? Які там схорони в селянській оселі? Вона на горищі посилала постелі, на сіні пахучі, п'янким чебреці, лишали у спразі чотири бійці. А мати не знала ні сну, ні спокою, дивилась на стежку, на шлях за рікою, стояла в тривозі, свій дім чатувала, не дім, а життя молодих рятувала. Поправились хлопці, загоїлись рани, гвинтівки на плечі, пішли партизани. По стежці отій, що веде над рікою, по стежці отій, що цвіте осокою. Ідіть, соколята, щасти вам всім Боже, вертайтесь живими, хай Господь вам поможе. Клоняємось, мамо, велика ви страдниця наша, спасибі вам, рідна, за тепло ваших рук, за серце велике, за душу широку. Хай ваша хатинка ніколи, ніколи не знає розлук. Всім матерям, які виростили і виховали героїв воїн, що захищали нас від коричневої чуми фашизму, ми шлемо своє наступне музичне вітання. П'є журавка воду. Thank you.
народ здобув перемогу. Та не всім хотілося повернутися із збраного поля. Понад 20 мільйонів людей, в тому числі і наших катеринопільчан, загинули смертю героя, коронячи рідну землю. Але ніхто не забутий, ніщо не забуте. Вони встали із полум'ю диму пам'ятниками і обелісками слави. Всім жінкам, які провели на фронт і не діждались своїх синів, братів, чоловіків, від усіх жителів Катеринопільського краю низький уклін до землі. Любий син, у нас сьогодні свято. Вже кінець ненависній війні. Скоро прийде твій додому тато, каже мама, сміючись мені. Як я вірю, що із вогненних далей прийде він, обійме гаряче, і під звуки золотих медалей підійме, посадить на плече, пронесе мене, минувши хату, аж до центру нашого села. І тоді я вперше скажу: тато, що війна сказати не дала. Мимо хати йшли, йшли солдати, груди їх медалях золотих. Хочу я свого пізнати, тато, та його немає серед них. Прибігаю швидко я до хати, обнімаю матінку свою. Нам листа і штабу написали, що загинув тато у бою. Залилась слізьми вдовинна хата, плакав там і я, схилившись до стола, усвідомивши, що зостаюсь без тата, як рослинка в полі без тепла. Хочу я, щоб жито квітувало, щоб скінчився воїн бурелом, щоб дитинство наше виростало з ласкою і з батьківським теплом. Ворон і любов, і любов за сином.
молодих, відважних, зі зброєю в руках пішли захищати рідний край. Скільки їх полягло, назавжди лишились у братських могилах. Денна нічка стиха опустилась, місяць вийшов геть за рік. Чорна звістка в білому конверті не минула матері доріг. Ждала ненька сина, жде й понині. Кожен день з дороги вигляда, та в краї чудові, солов'їні, син її з дороги не верта. Yeah.
пішли солдати в бій, здобуваючи перемогу над запеклим ворогом. Згасало життя, але не згасала пісня. Вона вирувала на фронтових дорогах, польових госпіталях, партизанських землянках. Адже ніщо так не зворушує людину, як пісня, викликана народом. Недарма в народі кажуть, пісня і труд завжди поруч ідуть. Так живуть, працюють, проводять хвилини дозвілля наші попередниці. Завжди з піснею поруч. Oh,
щастя, бажає здоров'я, бажає вам років прожитих з любов'ю. Хай же на щастя, родич Калина, сонцем ясніє хай далина. Хай же ніколи матір і сина не розлучає війна. Пішли на смерть, забрати і мости.
вам величезного щастя, не такого, як сонце, бо сонце тече, не такого, як річка, бо річка тече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо без краю. Не бійтесь ніяких труднощів, долайте будь-які перешкоди, жартуйте, посміхайтесь, співайте, бо ви того варті, бо ми українці, бо ми з вами велика українська родина. На пікі води, на пікі вічні!